Літаки НАТО двічі вже вилітали на перехоплення російських розвідувальних лайнерів над Балтикою. Перший F-16 Литви завернув літак Росії, розвідувальний Іл-20, і ще одного відігнали канадійські винищувачі F-18. Їх підняли по тривозі з литовської військової бази, коли російське повітряне судно помітили над Балтикою поблизу кордону. Після 15 хвилин супроводу винищувача росіяни повернули додому. Надмірну увагу розвідників РФ журналісти пов'язують із районом пошуку таємничої субмарини біля шведського берега. Чий човен і якого класу міг заблукати в територіальних водах Швеції, досліджував Віталій Афанасієнко. Уже шостий день у Швеції тривають пошуки загадкового підводного човна, який засвітився поблизу найбільшого стокгольмського архіпелагу, подавши сигнал СОС. Оскільки у радіоперехопленні нібито лунала російська мова, журналісти поквапилися з висновками, що найпевніше ця субмарина російська, а просила порятунку своїх найближчих співвітчизників у Калінінграді. Найнебезпечніший варіант для всього світу, якщо ця субмарина виявиться атомною з ядерними зарядами. Адже під час переслідування чи зіткнення з будь-яким об'єктом боєприпаси можуть вибухнути. Одна підводна лодка з ядерним оружием на борту курсирує, за ней сидят 2-3 щуки. Они постоянно облепили и делают все, чтобы вот этот вот крейсер не мог маневрировать, чтобы его где-то перехватить и так далее. Это же все ведет к чему? Что где-то они могут столкнуться, где-то может произвести аварию, а может быть и где-то к залпам. Щоправда, українські адмірали версію про те, що усі шукають саме атомну субмарину, одразу відкинули, як і те, що ймовірної допомоги запросив човен Дмитро Донський. Мовляв, такі човни просто завеликі для Балтійського моря і припустили, що наймовірніше йдеться про дизельне судно. Такої версії і російський журналіст, який багато років досліджує морську тематику. І саме через викривальні матеріали змушений поїхати з Росії. Якщо там дійсно має місце бути нечто шпіонське і підозрілене, то, звісно ж, це Росія. На мій взгляд, це повинна бути, може бути, либо дизельна підводна лодка, звичайна, ну, небольших розмірів, середня, либо вот это вот самая мини-подводная лодка. Журналіст має на увазі новітню російську субмарину «Тритон-НН», яка могла курсувати за російським нафтовим танкером «Конкорд». Таку версію не прямо підтверджує той факт, що цей танкер помічений біля шведських берегів іще 15 жовтня, а через добу судно несподівано взяло курс на схід. Утім, через кілька годин знову повернулося. До слова, шведська військова розвідка теж неофіційно вважає, сигнал СОС міг надійти від екіпажу новітньої російської субмарини «Тритон-НН». Утім, офіційно коментувати будь-які подробиці силовики не хочуть. У Збройних силах повідомляють, що розвідувальна операція входить у другу фазу. Її командування вирішило перегрупувати свої підрозділи. Деякі кораблі повернуться до порту, а інші продовжать пошуки. Екіпажі лишаться на борту у високій готовності. Шведські пошуковці не квапляться розповідати про бодай малі успіхи. Усе це за них роблять іноземні журналісти. Чи дізнається світ правдиву версію, теж питання сумнівне, вважає Михайло Войтенко. І є ще одне таке опасіння, що навіть якщо щось обнаружать або вже обнаружили, це вовсе не означає, що шведські власті немедленно придадуть це діло огласки. Просто тому, що це сильніший козирь, який краще придержати. Напередодні шведська преса з посиланням на джерела в Міноборони повідомила про те, що їхні військові встановили контакт із двома підозрілими об'єктами у своїх територіальних водах. Щоправда, що означає «встановили контакт» і що то за підозрілі об'єкти, поки що не зрозуміло. Вочевидь, правду про загадковий підводний човен усі дізнаються вже найближчим часом, коли екіпаж уже не зможе автономно існувати на дні Балтійського моря і буде змушений піднятися на поверхню. Віталій Афанасієнко, Спецкор 2+2.